Травень досить насичений серйозними втратами для молоді, в основному це як зв'язок поколінь. Поколінь між січовими стрільцями, вояками УПА, сьогоднішніми вояками АТО. Молодь, яка родиться на крові, вона у всякому разі стає сильнішою, стає потужнішою. І при будь-яких обставинах ця молодь завжди буде готова змінити нас на передовій. Цього травня це день героїв, день пам'яті героїв, славетних наших предків, які полягли за нашу незалежність, які не тільки там, ну, словами, але й своїм ділом доказували всю свою любов до нашої маленької України. І так вже сталося, що міською і районною владою завжди цей день святкувалося, влаштовувалися пам'ятні ходи, мітинги пам'яті. Але так цього року я вперше бачу, що ми почали вшановувати вже і героїв АТО, і героїв Небесної Сотні, та як це також ті герої, які віддали своє життя за нашу незалежність. А саме цього дня ми вшанували героїв наших земляків, коломиян, жителів Коломийського району. Вся плеяда всіх наших державотворців, які вийшли золотими літерами в історію України, і ті хлопці, які своїми простими вчинками творили історію і захищали нас на наших східних рубежах від ворога.